Не така вже й висока зарплата у очільника Львівщини Олега Синютки. Голова ОДА задекларував, що на посаді за минулий рік заробив 223 610 гривень. Ділимо на 12 місяців і отримуємо 18 634 гривні. Продуктивніший рік був у його дружини. Наталія Синютка 2017 року сукупно отримала дохід у розмірі 994 тисячі гривень. Удома дружина голови ЛОДА тримає 128 тисяч гривень, 84 тисячі доларів та 53 тисячі євро – готівки. Крім того, на банківських рахунках Наталії Синютки сукупно є 652 тисячі гривень. Перша леді області заробила статки на підприємницькій ниві. А от Андрій Садовий почав заробляти більше. У 2017 році на посаді міського голови Львова отримав 491 тисячу 780 гривень, що на 120 тисяч більше, ніж 2016-го. Нерухомістю мер не обжився, натомість відкрив рахунок у банку і в скарбничку поклав 3 957 гривень. Усі готівкові кошти родини, а це 10 тисяч доларів та 15 тисяч гривень, декларує Катерина Кіт-Садова. Торік вона також отримала кредит в Укргазбанку в розмірі 678 тисяч 90 гривень. Поручителем виступив сам Андрій Іванович, а під заставу заклала сімейний автомобіль. Крім того, минулоріч перша леді міста придбала ще одну земельну ділянку у Львові площею 301 метр квадратний за 427 тисяч 432 гривні та орендувала у Львівської міської ради землю на 43 метри квадратні вартістю 65 тисяч гривень. Голова Львівської облради Олександр Ганущин торік заробив 271 тисячу 972 гривні та тримає вдома 230 тисяч. Його дружина Соломія Ганущин 2017 року викладацькою діяльністю у трьох вишах заробила трохи більше, ніж 64 тисячі гривень. Ще 244 тисячі гривень доходу вона отримала від відчуження рухомого майна. Готівкою дружина голови ЛОР тримає 26 тисяч 880 доларів. Порівняно з минулим роком, збереження Соломії Ганущин зменшилися на понад 14 тисяч доларів. У сім'ях керівників області та міста за кермом їздять дружини. Кожна пані минулого року задекларували по новій автівці. Пані Садова задекларувала, що у 2017-му купила новенький позашляховик «Шкода Стайл» за 968 тисяч гривень. Пані Синютка придбала новесенький «Лексус» 2016 року за 278 тисяч гривень. А от пані Ганущин сподобався автомобіль «Кіа Соренто» 2015 року випуску, декларованої вартістю 625 тисяч гривень. Можновладці області живуть скромно, а от їхні другі половинки по-багатому. Вони і машини купують, і землею володіють, і гроші тримають. Це не є як щось оригінальне, чи щось таке надзвичайно хитрий якийсь хід. Вони просто-напросто, це є давньою традицією української політики. Чому так відбувається? Ну, з кількох причин. Перша причина, ну, ми не можемо відкидати того, що більшість тих сімей, які прийшли в політику, вони є, ну, активними були і до того. До прикладу, жінка міського голови Львова Садового, вона бізнесмен. Жінка голови адміністрації, вона займалася бізнесом також. І, відповідно, не потрібно відкидати того, що вони справді могли щось заробити. Інший момент, що люди, у нас ще з радянських часів, люди з осторогою ставляться до чиновників чи політиків, які декларують великі статки. Це потрібно також розуміти.